Мої вітання глядачам телеканалу АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». 100 днів на посаді. Губернатор та голова обласної ради відзвітували про свої перші кроки. Суми стали другим домом для 10 родин біженців зі східних областей України. Сумські журналісти вимагають від правоохоронців швидкого та прозорого розслідування злочинів проти медійників. Понад 100 сумських залізничників можуть втратити роботу. У Сумах стартує конкурс на кращий проєкт пам'ятника героям Майдану. Звичайно ж, новин, вартих уваги, в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. 100-денка губернатора. Володимир Шульга відзвітував про 3 місяці на посаді. За його словами, визначальними принципами в роботі влади стала прозора діяльність та боротьба з корупцією, а головним здобутком – мир і спокій на території області. Час випробувань – так характеризує новий очільник Сумщини перші 3 місяці своєї роботи. Втім, підкреслює, попри зовнішню загрозу, владі вдалося забезпечити в регіоні спокійну, контрольовану ситуацію. У нас немає проявів сепаратизму, немає зелених чоловічків, у нас немає російських прапорів, у нас немає міжнаціональної ворожнечі і міжконфесійної ворожнечі. Після 9 травня я другий тост завжди піднімаю за мир і спокій. Бо я ніколи в житті не сприймав так, як в цьому році, цю тезу. До переліку здобутків губернатор відносить люстрацію в органах влади і ефективні кроки в подоланні корупції. За його словами, в СумДУ вже завершують розробку програми, що дозволить моніторити в режимі онлайн бюджетні закупівлі. Будь-який користувач мережі інтернет може зайти і подивитися, по якій ціні закуповуються харчі в лікарні, в школи, по якій ціні закуповуються меблі в дитячі садки, по якій ціні надаються послуги в державних установах області. І це, я вважаю, першим суттєвим кроком до подолання корупції як такової. Зважаючи на меседж новообраного президента, на Сумщині і керуватимуть по-новому. Володимир Шульга досі обіймає 2 посади. Займаючи крісла голови обладміністрації, лишається нардепом. Щоправда, говорить, не зі своєї вини. Моя заява, яку я написав ще 19 березня про складання депутатських повноважень, лежить в регламентному комітеті. Комітет тричі питався збиратись, це за моєю інформацією, вона може бути не досить чіткою, збирався, так сказати, питався збиратись для розгляду, але тричі не було кворуму. Та писати листа новому президенту про звільнення з посади губернатора очільник Сумщини теж не збирається. Каже, нема законних на те підстав. Будемо очікувати рішень президента. Він президент, він має право вирішувати подальшу, скажімо, конфігурацію тієї влади, яка буде у нього. Що він звільняє і новопризначений, і взагалі президент звільняє главу обласної державної адміністрації за власної ініціативи. У планах губернатора добудувати чимало об'єктів, розпочатих попередниками, сприяти роздержавленню комунальних засобів масової інформації, залучати інвестиції. Єдина передумова розвитку регіону, переконаний Володимир Шульга, мир як в державі в цілому, так і на місцях. Тому пріоритетів нова влада не змінюватиме. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. 100 днів на посаді пропрацював і Микола Клочко. Голова обласної ради розповів журналістам про перші труднощі, перспективи регіону та пошуки близького друга. Волею депутатського корпусу 24 лютого облраду очолив депутат Микола Клочко. І хоча фактично обов'язки він виконував, офіційно процес затримувала підприємницька діяльність. Паперова тяганина затягнулася на 3 місяці, протягом яких чиновник працював на громадських засадах. Втім, зізнається, в той буремний час найбільше переймався іншим. Було трошки як у такому кошмарному сні, тому що ніколи в житті не міг подумати, що Росія може стати агресором щодо України. Та жоден з нас не міг подумати. Для мене це було все по-новому, як кажуть, тому що ці військові карти, нічні засідання з керівниками прокуратури, військової прокуратури, розвідки, контррозвідки, воєнкоми, прикордонники. Але на той час ми, думаю, прийняли низку правильних рішень щодо мобілізації, щодо блокування аеропортів наших. Перша студентка Клочка пройшла далеко неспокійно, втім голова облради запевняє, найближчим часом ситуація зміниться, варто лише розпочати з малого. Вперше ми виділили 980 тисяч, це дуже велика сума, на ремонт ліфтів, капітальний ремонт ліфтів в місті Суми. Вчора мені доповіли вже, що за ці кошти буде капітально відремонтовано 12 ліфтів. Далі розвиток комунальних аптек, перехід на тверді види палива та режим жорсткої економії для підприємств-гігантів. Не обіцяє дивувати будівельними проектами, мовляв, слід довести до розуму те, що є. Каже, для цього є і бажання, і можливості. 100 днів – це такий період невеликий. Багато чого, що я хотів за цей період зробити, не вдалося зробити відверто. Внаслідок об'єктивних причин, якихось суб'єктивних причин. Але я вважаю, що старт взятий і є резерв підвищення ефективності діяльності і мене, як голови обласної ради, і депутатського корпусу, зокрема. На завершення Микола Клочко не втримується від коментарів про резонанс на викрадення лідера місцевого удару Сергія Лихмана. Для мене найголовніше, як для близького друга і товариша мого, що в нашому місті такого, я не пам'ятаю, з 90-х років такої ситуації, що просто взяли людину, викрали і не слідів. Те, що це некорисливий злочин, для нас стало зрозуміло, коли фактично всі друзі сказали, що давайте якось скинемось, ми готові там спочатку 50 тисяч доларів, вже готові 100 тисяч доларів знайти. І не реагує. Слідство поки триває, і голова облради сподівається, що винні будуть покарані, а Сергій Лихман цілим і неушкодженим повернеться додому. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. На дворі літо, а Сумщина готується до холодів. Чиновники з усієї області зустрілися на колегії, аби підсумувати минулий та підготуватися до нового опалювального сезону. Про це та інше дивіться далі. Почалася колегія із заочного привітання новообраного президента та вшанування тих, хто віддав життя за майбутнє України. Народ України зробив свій вибір, країна зробилась інакшою. За це боролись українські патріоти, за неї полягли герої Небесної Сотні, за неї гинуть українські воїни і мирні жителі. Прошу хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто поліг за волю і незалежність України. Головним же питанням зустрічі стало тепло, бо від цього залежить не лише комфорт сумчан, а й добробут всієї країни. Існує державна проблема, яка вирішує незалежність нашої держави, енергетичну незалежність нашої держави. І це питання енергозбереження. Воно так у нас називається, в нашому обіході, в роботі енергозбереження, але на державному рівні це називається енергетична безпека. Цією зимою Сумщина впоралася на трієчку. Виною тому старі котли, зношені мережі, даремні тепловтрати та борги за газ. Аби покращити ситуацію, взяли курс на скорочення використання природного палива. У нас є райони, які взагалі не споживають природного газу. Школи, амбулаторії. От там ще центральні районні лікарні залишились, от цей сегмент треба видавити, і все. І в нас залишаться додаткові робочі місця, отут у нас, і в комунальних підприємствах, які будуть ліс рубати. Лісу вистачить в Сумській області. Необхідно вирішувати проблему і ліфтового господарства. Сумщина має більше 700 несправних підйомників і лише 4 мільйони для їх ремонту. Могло бути і більше, але нестабільна ситуація в країні бере своє. По капітальному ремонту по одній програмі 81 ліфт, по іншій 139 ліфтів. Тобто в цілому ми б цю проблему фактично закрили. На сьогоднішній день інформую членів колегії, що, на жаль, ці кошти зняті з житлово-комунального господарства і перекинуті на Міністерство оборони. Ми всі розуміємо, що сьогодні захист територіальної цілісності, безпеки нашої держави – головне питання, і ми з порозумінням до цього відносимося. Куди пішли ліфтові кошти, зрозуміло, а ось чому за обслуговування підйомників сумчани платили двічі, мають з'ясувати правоохоронці. В плані прозорості, в плані формування схеми обслуговування, яка буде зруйнована попередня, та яка була, це тіньові схеми, це незрозумілі підрядники, це не виконання робіт, це не підписання актів виконаних робіт. Тобто одна компанія 700 ліфтів і друга компанія 700 ліфтів. А як це може бути? Ну, це, мабуть, питання до Анатолія Яковича? До правоохоронних органів більше, але сьогодні вони з'ясовують свої, хто отримає кошти, тому що люди ж не зрозуміло, як вони могли платити, тому що квитанції приходили дві від двох компаній. Анатолій Якович, я думаю, треба вам тут попрацювати, тому що дві квитанції за один лифт – це якось перебор. Міліція взяла інформацію до відома і на додачу відзвітувала про свою роботу. Так фіксується спад підліткової злочинності, а ось резонансні злочини поки не розкриті. Проводиться дуже великий, зроблений вже обсяг роботи по зняттю цієї соціальної напруги навколо зникнення одного з лідерів політичних партій. І на сьогодні в нас працюють і групи в інших місцях. І я вам хочу сказати, я розумію, є тайна слідства, все те, що є тайним, рано чи пізно буде очевидним. Теж стосується побиття журналіста Євгенія Положія та підпалу автівок Олени Адаменко, Вадима Баса і заступника мера Володимира Войтенка. Правоохоронці запевняють, невдовзі ці злочини розкриють. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Іспит на гостинність. Суми стали другим домом для біженців зі східних областей України. Близько 10 сімей із Донецька, Краматорська та Слов'янська знайшли дах над головою в сумському таборі відпочинку «Дружба». Кілька тижнів поспіль у Сосновому Бору на окраїні Сум живуть півсотні переселенців зі Сходу. Тут люди знайшли найважливіше – спокій і безпеку для своїх дітей. Ідемо в гості. Це у вас кухня, так? Уголок кухні. Угу. Ви тут що, чаї робите? Так. Ви ж кушаєте там всі разом в їдальні, правильно? Угу. Так, ну показуй, де ти спиш. Я тут сплю. А я там. Віталій з дружиною і 3 дітьми покинули щойно зведений будинок у Слов'янську. Тепер живуть в одній кімнатці, але не бідкаються. Кажуть, життя дорожче за комфорт. Був момент, коли треба було вибирати, або життя дітей, або... или дом. Ну, выбрали жизнь семьи своей, поэтому пришлось уехать, потому что на улицах снаряды разрываются. Ну, страшно. Здебільшого від куль тікають жінки з дітьми. Аня в Суми приїхала з малюком на руках. В Краматорську залишились батьки та чоловік. Але жінка не шкодує про такий крок. В Краматорську теж постійно слышні вистріли, взриви. На окраїнах йдуть бої, бомбять аеродром. Тобто страшно, окна дрожать. Та найбільше вимушені мандрівці радіють діти, адже бачити, як рідне місто перетворюється на руїни, для них справжня трагедія. Спати було невозможно, ну, тільки то слышно було, що стріляли. Ну, да. У нас возле, прям, ну, близко возле дома розривалися міни, так, окна так дрожали, що таке відчуття, що зараз повипадають. Зізнаються, до сумської тиші звикли не відразу і досі лякаються гучних звуків. Коли б прийшов салют, то було дуже страшно. Я подумав, що вже наступають. Півсотні біженців мають все необхідне для життя. Невеличкі будиночки, їдальню, зону відпочинку. Мешкають тут безкоштовно, їжу та одяг надають волонтери та небайдужі сумчани. Також людям гарантують лікування та навчання для дітей. Але таку підтримку їм зможуть надавати ще кілька тижнів. Потім їх місця займуть нові переселенці. Поки вони відновлюються психологічно, влаштовують своє життя тут, і ми приймаємо інших на таку ж саму реабілітацію. Знову місяць-півтора випустили і ще інших. Тобто фактично ми можемо 3 комплекти людей по 75 чоловік можемо прийняти, які зможуть пройти реабілітацію і облаштуватися тут у нас. Бо туди мінімум півроку, 8 місяців вони не повернуться. Школи розбиті, садики розбиті, інфраструктури немає, їм просто повертатися нема куди. Як зробити життя переселенців комфортним, міркують і посадовці. Поспілкуватися із біженцями, аби зрозуміти, чого вони потребують найбільше, приїхав голова Сумської облради Микола Клочко. Ми не були готові до такої ситуації, що відбулася зараз на теренах Донецької та Луганської області. Але підкреслюю, що ми обов'язково будемо про цих людей піклуватися і зі свого боку зробимо все, що від нас залежить. Зокрема, на завтра у нас вже буде нарада за участю представників тих людей, які зараз тут перебувають, з метою, щоб максимально допомогти в організації їх побуту. Перше, чого прагнуть люди – підтримка за межами табору. В період адаптаційний ми вже выдержали. Ага. Уже мы тут четвертую неделю, то есть как бы нам надо искать хоть какую-то временную работу и временное жилье, чтобы она соответствовала, чтобы мы могли заработать и заплатить за жилье. Попереду у дорослих пошук житла та роботи. У цьому вони покладаються на себе та місцеву владу. Та головна мета, зізнаються, досягнута. Їхні діти насолоджуються тишею та спокоєм. І, можливо, скоро забудуть жахливе слово «війна». Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах стартує конкурс на кращий проект пам'ятника героям Майдану. Переможе той, хто вдало поєднає форму та місце для встановлення роботи, присвяченій Небесній Сотні. Кращі пропозиції будуть виставлені на розсуд громади у муніципальній галереї, а переможця назвуть до Дня міста. Героїв не забувають. Міські депутати дали зелене світло творчості митців, і в Сумах стартував конкурс на кращий пам'ятник Небесній Сотні. Ми бачили, скільки пропозицій в Раді Майданів. Конкретні, серйозні. І ми домовилися, що після сьогодні офіційного розпочатку проведення конкурсу ми проведемо круглий стіл з творчими спілками, щоб іменно Майдан ще більш конкретно своє бачення. Пам'ятник архітектори пропонують розмістити на Майдані Незалежності чи у сквері біля Романтики. Втім, автори мають змогу обирати розташування на свій погляд. Це не просто місце для забавок, для мітингів. Це центр творчості народної, духовної, матеріальної. Це центр свят і дійств, і центр духовного зростання міста і області. От до цього давайте й рухатись. Натомість жодних табу щодо форм, змісту та матеріалів задуму. Головне – обґрунтувати своє творче рішення та підбити кошторис. Також до проєкту пам'ятного знака має входити план з благоустрою прилеглої території. Прописано в самих умовах її масштабність, значимість, тобто, щоб воно не було десь на задвірках, тобто, щоб воно було на відкритому місці. Важливо, щоб всі учасники, які будуть займатися цим, тобто художники, дизайнери, щоб була співпраця з архітекторами. Це дуже важливо. Конкурсний проєкт можна відіслати поштою чи особисто принести до департаменту містобудування та земельних відносин. Строки подачі робіт міський голова скоротив. Якщо це буде 2 місяці, то ми зробимо в цьому році, а 3 місяці у нас це літо буде конкурс. Бо нам це принципово зробити в цьому році. Погодні умови, вони нам дають можливість хоч взимку зробити скульптуру, її встановити там. Прийом конкурсних робіт завершать 23 серпня, а вже до Дня міста оголосять переможця конкурсу. Фінансування земної згадки про Небесну Сотню покладено на плечі міського бюджету та небайдужих городян. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Сумські журналісти вимагають від правоохоронців швидкого та прозорого слідства з приводу побиття Євгена Положія та підпалу автівки Олени Адаменко. Про труднощі, з якими медійники стикнулися після написання заяв про злочин, вони розповіли своїм колегам та речникам силових структур. Відомого сумського журналіста Євгена Положія 2 місяці тому було жорстоко побито біля власного будинку. Це одразу набуло резонансу у місті. Втім, слідство досі триває. Встановлено коло осіб, стосовно яких маються реальні, проте непрямі докази їх причетності до цього правопорушення. Можу навіть додати, що це мешканці міста Суми. Головне – не створити умови, коли справжні злочинці зможуть уникнути відповідальності з причин відсутності достатніх доказів. Щодо підпалу автомобіля Олени Адаменко, правоохоронці взагалі не мають зачіпок. Назначила экспертиза по остаткам горюче-смазочных материалов. После этой экспертизы будет назначена пожаротехническая экспертиза, а потом автотовароведческая экспертиза, чтобы оценить причиненный ущерб. Не могу сказать, что мы можем похвастаться какими-то успехами. Натомість правоохоронці мають відомості щодо зниклого керівника штабу Порошенка, ударівця Сергія Лихмана. По ньому 7 версій і допитано 700 свідків. 700 свідків і 7 версій. І є обґрунтована надія вважати, що він живий. Потерпілі журналісти зізнаються, сам процес дізнання викликав у них цілу низку запитань. Не успел Копаковский следственный судья Копаковского суда принять решение о проведении обыска, то есть разрешить обыски у, скажем так, этого кола осип по делу Положия, как через 30 минут после этого принятия уже сам подозреваемый. человек из пола лица уже знал о том, что у него будет проводиться обыск. По этому вопросу, проводит ли милиция или прокуратура какие-то, может быть, следственные действия, проверку, да, по поводу действий работников суда. Внутреннее расследование. Да, я нашу информацию вышла из суда. Євген Положій додає, чималі труднощі виникли з отриманням судового дозволу на інформацію мобільних операторів. Вона була необхідна слідчим для встановлення за телефонами можливих нападників. Перший раз в суді сказали, прокуратура і міліція дураки, вони погано підготували матеріали. Ну я в це одразу не повірив. Коли прокуратура підготувала нове подання з усіма зауваженнями, чому зарічний суд знову відмовив? Хоча все ж було нормально підготовлено. Більш того, засідання відкладалися, переносилися, тобто максимально тягнувся час. В той же час, по тим же самим документам, Ковпаківський суд дозволяє через кілька днів. І саме це дозволяє реально встановити картину злочину. Я хочу просто звернути увагу на дику корупцію в судовій системі. Правоохоронці запевняють, злочини проти журналістів на контролі у міністра МВС. Але журналісти не надто вірять, що це допоможе. Як приклад, Олена Адаменко згадує історію з викраденим фотоапаратом. Журналісти Данкора знайшли його на сайті «Продаж в інтернеті» і звернулися по допомогу до головного міліціонера області. Я і Дем'яненко прийшли к Річкалю. Річкаль визвав свого першого заместителя Руслана Скрипника, який курирує слідство. Він записав дані наші, сказав, що сьогодні слідчий зв'яжеться і все буде вирішено. До сьогоднішнього дня слідчий не перезвонив. Але що найцікавіше, на наступний день після того, як ми побували у Річкаля і Скрипника, не то, что этот фотоаппарат исчез в продаже, а человек, который продавал этот фотоаппарат, он удалил все свои аккаунты с фото.ua и со славных. Представники міліції і прокуратури журналістів вислухали і пообіцяли незабаром провести прес-конференцію за результатами затримання осіб, причетних до злочинів проти медійників. Ігор Сельцов, Валерій Коваленко, АТВ. Понад 100 сумських залізничників можуть втратити роботу, якщо буде проведено реорганізацію Південної залізниці. Члени вільної профспілки переконані, у такий спосіб Суми позбавлять фінансування та вагонів, а отже перетворять на провінцію. Юрист Сумської вагонної дільниці Олексій Конєв зачитує положення наказу номер 222 про реорганізацію низки підрозділів Південної залізниці. Та присутніх цікавить, чим це обернеться для сумських залізничників. Я хотів би, щоб ви зараз об'яснили людям і журналістам доступною мовою, що втрачають працівники, що втрачають Сумська область і перспектива. І перспектива майбутнього. У відповідь юрист зачитує витяг з листа керівництва сумських залізничників до губернатора і мера. У ньому йдеться про загрозу звільнення 100 працівників вагонної дільниці і втрату надходжень до місцевого бюджету. Цель этой инвентаризации, в принципе, видна. Забрать лучшие вагоны на Харьков, предоставить то, что похуже, сюда и укрупнить, продлить маршруты. Об этом говорят на селекторных совещаниях. Продлить поезд 117 до Харькова. В связи с этим станет вопрос о том, что наш поезд Сумы-Харьков-Хмельницкий, как минимум на участке Харьков-Сумы, отдать тоже Харьковскому вагонному участку. По Симферополю ситуация у нас непонятная. Возможна отмена поездов крымского направления. Тим більше вони переходять на міжнародний тариф. Незадоволені сумські залізничники і кадровою політикою, яка проводиться на Південній залізниці. Кому-то це вигідно. Якщо наш президент сказав «боротьба з корупцією», нас знову, якоби, резерв хочуть підчинити ВЧ-1. Але ми знаємо ВЧ-1, ми працювали з Овчаренко. Це начальник ВЧ-1. Він у нас тут працював, начальником ВЧ-3. Мы знаем, как он ушел, но тем не менее при правительстве Януковича он пошел на повышение на ВЧ-1. И сейчас опять хотят укрупнить это предприятие, нас под забор. Зрештою, говорять спеціалісти, від такої реорганізації постраждають мешканці області. Почему наши пассажиры должны покупать билеты, чтобы нормальные места с Харькова, вот, или те места, которые останутся, самые худшие, как на любой проходящий поезд. Тобто страшно, якщо область залишиться без своїх поїздів, без свого формування. Цього не можна допустити. Як це обласний центр залишити без формуючих поїздів? втратить і безпека перевезень, адже скоротять персонал ремонтників. Тому остання надія на сумську владу, яка, сподіваються залізничники, підтримує їх у боротьбі з реорганізацією. Ігор Стрільцов, Володимир Спасіонов, АТВ. Сумська міська клінічна лікарня номер 1 єдина в області і одна з 10 в Україні отримала відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнтів», а її фахівці – всеукраїнські відзнаки «Золотий фонд нації». Нагороди знайшли працівників першої міської напередодні їх професійного свята – Дня медика. Їх вітають керівники міського і обласного управління охорони здоров'я, мер Сум, подяки, грамоти, відзнаки за сумління, високий професіоналізм, бездоганне служіння своїй справі і людям. Якщо мене запитають, яка найважливіша професія, мене багато запитували, особливо під час виборчої кампанії, що для вас важливіше, що ви будете робити. Я кажу, ми не будемо робити, а ми робимо. Ми сьогодні перше, що зробили, розподілили кошти для того, щоб надати допомогу нашим лікарням, нашим медикам. Сьогодні колектив першої міської лікарні отримав відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». У цьому він єдиний в області і один з небагатьох в Україні. Вручають декільком медикам і відзнаки «Золотий фонд нації». Це неабияке визнання, а з іншого боку – відповідальність. І секрет успіху тут дуже простий. По-перше, треба любити свою професію. От якщо любиш свою професію, завжди знаходиш сили, можливості, бажання і хочеш щось робити. По-друге, в мене абсолютно таке переконання, що для того, щоб в державі змінилось, щоб ми стали краще, щоб Україна стала багатою, розвинутою, сучасною, сильною державою, обов'язково кожен на своєму місці повинен щось зробити. Не треба чекати, поки тобі зверху скажуть, що зробити і як, а треба самому хотіти. Коли кожна людина на своєму місці буде хотіти якнайбільше віддати, а не якнайбільше отримати, тоді все буде гаразд і ми всі будемо рухатися вперед. Саму ж очільницю лікарні колектив вітає оплесками і стоячи. В свою чергу пані Валентина говорить, вся сила в їх медичній єдності, високому професіоналізмі і спільному баченні, як рухатись вперед. Хоча, на жаль, багато що досі тримається на ентузіазмі кожного медика клінічної лікарні. Це ежедневний каторжний труд. Це ентузіазм, це влюбленность в свое дело, в свою профессию. Поэтому я очень благодарна нашему коллективу. Я думаю, мы будем так держать. І чи не найважливіше, що говорять за першу міську клінічну лікарню номер 1 її пацієнти? Заботливые медсестры, врачи, палаты чистые, постоянно убираются, ремонты хорошие. По сравнению с другими, да, тут более комфорт по сравнению с другими поликлиниками, где я не лежал. Забота именно идет врачей. Куча медсестр, которые постоянно бегают, узнают, заботятся. Я очень рада, что такой у нас есть ЦГБ, потому что зайди в регистратуру всегда, то есть даже когда из дома позвонишь, они всегда ответят по телефону, дадут талончики и на приеме. И вот я только что лежала на дневном стационаре, тоже сильно хорошие отношения. Ще у 1974 році цю міську лікарню назвали номер 1. Так вони й прагнуть відповідати цьому по суті. Бути лідером в наданні медичних послуг сумчанам. Олеся Сяченко, Руслан Павлов, АТВ. Весільну подорож до Європи. Такий подарунок розіграла між сумчанами Європейська школа молодят. Крім подарунків, майбутні подружжя отримали від організаторів проєкту знання, що і як робити, аби найважливіший день в житті був яскравим і неповторним. Трохи більше місяця тому ідейники нового проєкту оголосили набір в Європейську школу молодят та запросили на зустріч пари, що цього літа братимуть шлюб і святкуватимуть весілля. Бажаючих виявилося чимало, і в кожного своє бачення ідеального свята. Готуємося до свадьби, до організації, і от вирішили сходити, послухати, може, щось нове услышим для себе, що можна буде потім вже використовувати. Який бачите свій свадьбу? Який би хотіли? Яркий, красочний, веселий, скажімо, чтобы люди, которые пришли на эту свадьбу, получили максимум удовольствия, чтобы все остались, уходили радостные. Хочется все самое лучшее, вот поэтому нужно смотреть, выбирать. В Європейській школі молодят є все, аби майбутня сім'я даремно не гаяла час. В комплексі послуг від організаційних питань, образу нареченої до місця проведення заходу. Та головне – на найвищому професійному рівні. Лучше зала, мне кажется, в Сумах просто нет. Хелена Бьюти Клаб со своей стороны готовит молодоженов к свадьбе. То есть мы можем разработать диету, мы можем разработать комплекс программ для улучшения фигуры, мы можем сделать всевозможные прически, мы можем сделать макияж. То есть все, что касательно тела, красоты, лица, мы это все можем. Дизайнерське оформлення заходу, професійне світло, звук, стилістика весілля, розпорядники, організатори, ексклюзивне меню – все зібрано в європейській школі. Мы создаем пакет «Европейская свадьба», куда будут входить профессионалы. Когда человек этот пакет берет, да, «Европейская свадьба», он получает еще и подарок. А подарок достаточно интересный – это свадебное путешествие. У професіоналів проєкту свої секрети. Говорять, європейське весілля – це не жарт. І тут важлива кожна дрібниця. Підхід індивідуальний кожному клієнту, для того, щоб вони могли провести свій незабуваємий день в такому європейському стилі, в такому шикарному комплексі нашому, на літній площадці, банкетний зал. Все для цього є, всі умови створені. Ми хочемо мати не тільки красиві, здоровые тела и лица, но и внутри, чтобы все было красиво и здорово, потому что в будущем мы хотим иметь здоровое потомство. Очень многое зависит от того, насколько пара обследована и здорова до ихнего бракосочетания. Европейский стиль – это настолько легко, свежо и просто, что советовать это можно. Аби не бути голослівними, організатори проєкту організували для учнів європейської школи показовий виїзний розпис. Студія флористики та дизайну «Holiday» прикрасила літній майданчик та бенкетні столи. Гостям запропонували переглянути фото та відео, та навіть експромтом за 5 хвилин поставили весільний танок молодят. Дуже удобно. Да, удобно. Всі услуги в одному місці, комплексно, не треба бігати. Цього вечора серед майбутніх молодят розіграла сертифікати на послуги від студії флористики та дизайну «Holiday», спа-центру «Хелена Б'юті Клаб» та ресторанного комплексу «Версаль». Та найбільше пощастило майбутній нареченій Марині Кононенко, яка, крім корисних знань, виграла весільну подорож до Європи. Полезно, цікаво, багато чого почерпнула для себе. Обов'язково цим використовуюсь для підготовки до нашої свадьби. Не стесняйтесь, уточняйте. Взагалі, я в шокі, у мене просто немає слів. Взагалі, спасибо большое. Марина і не мріяла весільну подорож провести в Угорщині. Тепер, як і інші молодята, що замовлятимуть пакет «Європейське весілля», матиме таку можливість. Та головне, говорять організатори, пари матимуть мінімум клопотів, довіривши своє весілля професіоналам. А сам день весілля насправді стане найяскравішим днем їх нового подружнього життя. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, Сергій Метенко, АТВ. Веселі і змістовні канікули. Для майже 300 дітей свої двері гостинно відчинив один з кращих літніх таборів Сумщини – «Фрунзенська Чайка». Протягом першої зміни малеча житиме у справжній казці, яку творитиме власноруч. Які ще сюрпризи та розваги чекатимуть на дітей, знає наша знімальна група. Наш загін – Ріа! Наш девіз – ми живемо у касті Ріа! Всі веселі, гомірливі, не жодуємо ні хвилини! Всіх зусиль ми докладем, перемоги досягнемо! До відкриття першої зміни діти підійшли у все озброєні. На зубок вивчили девіз і вже відточують танцювальну майстерність. Цих юних артистів звуть капітошками. Виступ наймолодших обіцяє викликати особливий інтерес у глядачів. 8-річна Ліза – учениця-новачок, втім вже встигла освоїтися. Слышала, що він найкращий, це чайка. Він, як чайка, хороший, добрий, літають. Літає радість зверху. Жду різних радостей, дискотеки класні і добре, щоб кормили. У таборі враховують гастрономічні і культурні вподобання малечі, казкові та українські вернісажі, мистецька хвиля – усе це тематичні назви змін. Керівництво доклало усіх зусиль, бо літо у Чайці запам'яталося дітям надовго. Катання на конях – це в нас, скажімо, одне із нових. Потім пінбол. Звичайно, будуть і катання на квадроциклах. І, як завжди, діти дуже-дуже дітям подобається – це пінопаті. Мы уже с нетерпением ждем, пока у нас закончится школа, мы сдадим все экзамены и приедем сюда наслаждаться летом в очередной раз. Мы тут уже 7-й год подряд ездим, тут самые лучшие вожатые, все самое лучшее. Да. Вообще тут очень круто. Мы очень любим этот лагерь, он самый лучший для нас. Да. Попереду 21 день незвичних канікул. Для тих, хто опиниться тут вперше, табір стане ще й перевіркою на самостійність. Двое деток здесь, сын и дочка. Они погодки в одном отряде. Они первый раз, но пока как бы привыкают, скажем так, потому что это что-то новое. Никогда от мамы с папой никто далеко не уезжал. Деткам здесь очень нравится, их очень хорошо кормят. Мы 4-й год здесь. Она с удовольствием все время приезжает, и хорошо, и мы довольны. Так что все, нам все нравится. Кормят хорошо, и здесь все, много конкурсов, много всего. Ну, очень довольна. Корпуси, в яких протягом зміни житимуть діти, знаходяться у Сосновому Бору. А отже, літній відпочинок буде не лише змістовним, а й здоровим. Здесь прекрасная природа, здесь прекрасные возможности, хорошие условия для отдыха детей. Вы знаете, для детей не всегда важно какие-то евроремонты и особый комфорт. Главное, чтобы им здесь было интересно. И это самое главное, я думаю, что и руководство, и вожатые лагеря это обеспечат. Ну а остальное сделает сама природа. Хорошая погода, вода, лес. Я думаю, что еще надо. Своїх перших відпочивальників дитячий табір прийняв у далекому 58-му році. Відтоді понад півстоліття дарує незабутній відпочинок малечі. Цього року оздоровитися у Чайці виявило бажання більше 1000 дітей. В подавляющем большинстве, конечно, это дети работников нашего предприятия, которые имеют возможность оздоровить своих детей всего лишь за 10% стоимости путевки. Но также наш лагерь открыт и для детей жителей города. Літній сезон оголошено відкритим. Пісні біля вогнища, ранкова зарядка та веселі ігри. За 21 день треба встигнути набратися сил та вражень. А в тому, що вони будуть незабутніми, впевнені всі, хто хоч раз побував у Чайці. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Наталка Лисенко. Бажаю вам гарних вихідних і залишайтеся з нами. Побачимось.